Відновлення будинку за адресою Незалежної України, 67, який торік у березні був зруйнований внаслідок ворожого обстрілу, виконано на 55%. Нині тут ведуться оздоблювальні роботи фасаду та квартир, розповів начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Наша мета в найкоротший термін – передати цей будинок і ключі від відремонтованих квартир їхнім власникам, щоб вони могли заїхати. Це 80 квартир, а отже 80 сімей зможуть повернутися до своїх квартир. На сьогодні фінансування виконання робіт забезпечено в повному обсязі. Якщо будуть якісь корективи, то ми точно зможемо оперативно вирішувати це питання. Наша мета – до кінця 2024 року відновити абсолютно всі будинки. Завершити роботи тут планують впродовж 4 місяців, каже Іван Федоров. Нагадаємо, окупанти поцілили по будинку двома ракетами С-300 2 березня 2023 року. Під завалами власних квартир загинуло 13 людей, серед них одна дитина.